Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Підготовка до літа в розпалі. Як повернути тіло в форму і не нашкодити при цьому організму, сьогодні нам розкаже наша гостя. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» сімейна дієтологиня Ксенія Фощі. Ксенія, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Вітаю. Дійсно, весна прийшла, всі згадали про те, що треба терміново привести тіло у форму, повернути фігуру. Розкажіть, будь ласка, як зробити це правильно, тому що за порадою багато хто звертається до сумнівних сайтів в інтернету, де є дуже багато мегашвидких, ефективних способів схуднути, до яких дієт от не треба взагалі звертатися, треба про них забути, аби себе вберегти, скажімо так. Дуже гарне питання. І правильно відмітили, що зараз прийшла весна, і дійсно інтернет майорить просто пропозиціями про різні дієти, які пропонують швидке похудіння, зниження ваги. І я хочу відмітити ті найбільш небезпечні, на які хочу звернути увагу, які можуть принести шкоду здоров'ю. Це, вперше, інтервальне голодування. Воно дуже зараз популярне. Хочу звернути увагу, що воно не всім підходить. У кого є захворювання шлунково-кишкового тракту, у кого є виснаження організму, наднирників, у кого були стреси поза плечима. Така система харчування не підходить, і вона може тільки зашкодити. Можуть бути коливання ваги, може їх не бути, але на загальний стан організму, на імунну систему це буде відображатися некоректно і в негативному аспекті. Також зараз пропонують кето-дієту. Це той план харчування, який виключає фактично вуглеводні із раціону. А вуглеводні – це, по великому рахунку, клітковина із ягід, фруктів, овочів, які присутні у нас в раціоні, які також неможливо виключати з раціону, як принаймні тому, що саме клітковина сприяє тому, щоб знову-таки гарно працював шлунково-кишковий тракт. І враховуючи також, що зараз більшість людей мають на меті укріпити імунну систему, ми маємо враховувати, що саме імунітет дуже важливо зберігати, і він залежний від стану шлунково-кишкового тракту. Тому якщо ми на цьому типі харчування виключаємо клітковину, так, ми будемо позбавлятись ваги, але знову-таки у нас є ризики привести себе до стану нездоров'я. Ще одна така дієта, яка часто зустрічається, її називають дюкана, де надмірне завантаження білковими компонентами харчування, також не раджу її використовувати, тому що це може негативно вразити нирки. Якщо ми хочемо і худнути, і при тому зберігати здоров'я, свіжий колір обличчя, гарний настрій, все ж таки моя порада – це збалансоване харчування з виключенням так називаємої шкідливої сміттєвої їжі, з врахуванням об'єктивного того, що у нас в раціоні присутньо, скільки вуглеводнів, чи не переїдаємо ми їх, бо зазвичай ми просто багато їмо цукерок і на цьому ми маємо надмірну вагу. Тому рекомендації такі. З приводу ось цього правильного раціону харчування, можете більш детально розказати, яким він має бути? В моїй практиці це правильне харчування вибудовується таким чином. Ми обов'язково маємо слідкувати за періодикою харчування. Обов'язково має бути сніданок, тому що, як показує практика, десь 40-50% людей, які звертаються на консультацію, вони або взагалі не мають сніданку, або це кава з якимось тістечком, або вже відкладений об 11-12 годині дня, через декілька годин після пробудження. Тому для того, щоб організм мав змогу зберігати оптимальну вагу, нам треба ввести обов'язково сніданок, щоб він був повноцінним, щоб ми не економили на калоріях, тому що саме сніданок являється найважливішим прийомом їжі, в якому має бути обов'язково достатня кількість білка, яка дасть нам змогу отримати велику кількість енергії і не йти через 2-3 години за кавою, за тістечками, відчуваючи той момент, що немає енергії, хочеться себе розрадити, начебто відчуття голоду. Це має бути знову-таки овочі, клітковина, обов'язково жири, і краще, якщо це будуть рослинні жири, олії, ляна, гарбузова, наприклад, оливкова або авокадо. Це може бути пару ложок каші, але цільнозернової
рекомендую виключати з раціону оброблені крупи взагалі, тому що вони не несуть за собою ніякої користі, вони дають нам швидкі вуглеводні, і саме за рахунок того, що вони не мають в собі тої оболонки, яка була спочатку, яка саме і містить мінерали, вітаміни, корисну клітковину, вона така стає, ну, не дуже корисна для організму, вона порожня. Далі хтось споживає їжу тричі на день, сніданок, обід і вечерю, хтось ще ставить перекуси. Кому як комфортно, в залежності від того, який ритм життя, бо хтось працює в офісі, сидяча робота, у когось фізичні навантаження, тому ми вже дивимося по людині, враховуючи її спосіб життя. Але в будь-якому випадку сніданок, обід і вечеря мають бути, і має бути виділений час, приділений для споживання цих прийомів їжі, щоб це не було на ходу. Бо коли ми це робимо на швидкоруч, ми якраз і набираємо ту зайву вагу і ті зайві калорії. І також ми вибудовуємо, щоб достатньо було білку, жирів, вуглеводнів саме з овочів, з цільнозернових круп, фруктів, ягід. Якщо ми таким чином вибудовуємо раціон, якщо організму вистачає всіх цих компонентів, якщо ці компоненти природнього походження, там є вітаміни, мінерали, якщо там мало перероблених продуктів з домішками, з хімічними компонентами, є барвниками, стабілізаторами, тоді організм має все необхідне, щоб отримувати енергію, щоб бути здоровим і щоб сам займатися такою саморегуляцією для того, щоб вага була саме нормою. Тому що для організму питання надмірної ваги – це не питання естетики, а питання того, що це не є нормою для обміну речовин, для здоров'я взагалі, і він буде намагатись в будь-якому випадку до цієї норми приходити. Якщо ми йому не заважаємо, то все тоді вдається автоматично. Дякую вам за відповідь. А чи можете ви поділитися якимось унікальним, цікавим рецептом якоїсь страви, яка була б не тільки корисною, а й смачною? Якщо ми говоримо про страви, які от зараз весною ми можемо готувати. Ну, перше, хочу звернути увагу, що зараз вже з'являється перша зелень, це дикороси. Спочатку це йдуть черемша, вона вже продається на ринку. Також це може бути, наприклад, снить, наприклад, кропива, саме такі зелені компоненти. Якщо ми їх додаємо в салати, вони нам дуже такий довісок дають поживних речовин, вітамінів. Якщо ми в цьому контексті розглядаємо різні страви, то я б, мабуть, хотіла поділитися одним з найулюбленіших салатів, який наразі зараз актуальний, оскільки ми ще перебуваємо в такий період весняний авітамінозу. І ми знову-таки турбуємося, кожен із нас, про те, щоб зберігати імунну систему на високому рівні. Тому салат, який я можу порекомендувати, який корисний, який смачний, це салат з капустою кале. Ця капуста не дуже розповсюджена, але вона присутня в супермаркетах, на ринках її часто продають. Ті, хто мають свої ділянки при будинку, також можна вирощувати точно так же, як і іншу зелень. Ця капуста має в складі дуже велику кількість заліза. В 50 грамах цієї капусти, якщо не помиляюсь, десь добова норма заліза присутня, а більшість кількість людей, населення, вони мають проблему зниженого рівня заліза. І якщо ми знову-таки говоримо про те, щоб ми були енергійними, про те, щоб імунна система була в нормі, нам потрібно, щоб рівень заліза був на достатньому достатній кількості. Також там присутня велика кількість каротиноїдів, вітаміну А, який нам корисний весною саме задля того, щоб готувати шкіру і сітківку очей до сонячного проміння. Тому що, коли ми переходимо з весняного режиму в літній, у нас шкіра і сітківка очей не пристосована до такої кількості яскравого сонячного світла і великої кількості, це може
також бути шкідливо для організму, тому що сонячне світло може бути агресивним. І для того, щоб шкіра несла такий супротив, мала захисний бар'єр, в організмі повинно бути достатня кількість цього найголовнішого антиоксиданту – вітаміну А. Тому з цієї капусти ми також можемо отримати його велику кількість. Також там багато вітамінів групи Б – це наша нервова система. Якщо говорити про рецепт, це так, скажімо так, розрекламувала вам цю капусту, вона дійсно дуже корисна, як її можна поєднувати. Я роблю таким чином. Готую заправку з соку половини лимона, десь беру 3 столових ложки оливкової олії, трошки солі, перемішую, нарізую тоненькими шматочками, полосочками листя кале, змішую з цим соусом. Поки хвилин 10 настоюється ця суміш, я ріжу також тоненькими скибочками яблуко, нарізаю тоненькими шматочками фініки, десь беру 3-4 фініки, щоб тільки відчувати оцей солодкий присмак. І сир молодий або такий більш зрілий, який є під руками. І ще дуже гарно використовувати горішки, або кедрові, або мигдаль. Ми викладаємо на блюдо листя салату і притрушуємо нарізаною соломкою яблука, сиру, горішками. І це виходить дуже соковитий смачний салат, який полюбляють діти, дорослі. Ми отримуємо енергію, задоволення і гарний настрій. Дійсно, звучить дуже апетитно. Скажіть, ви, до речі, зазначили, діти, дорослі полюбляють, а чи відрізняється раціон навесні, ось цей процес взагалі схуднення до літа у чоловіків, жінок і дітей? Так, є деякі відмінності. Це залежить від, знову таки, від способу життя людини. Наприклад, ті ж самі діти, враховуючи те, що це організм, який постійно знаходиться в стані зростання, ми маємо давати харчування з достатньої кількості білку, вуглеводнів, складних вуглеводнів, не простих із солодощів, а саме з цільнозернових круп, з овочів, для того, щоб дітям вистачало на довгу енергію, тому що швидкі вуглеводні дають швидкий такий скачок енергії, а потім через годину-дві наступає слабкість, погано засвоюється матеріал, якщо ми говоримо про учнів. Також білок, вітаміни, все це має бути. Але якщо дитина, наприклад, ще активно займається спортом, то їй додатково ще потрібна певна кількість цих поживних речовин. Це ж саме стосується жінок і чоловіків. Так, у чоловіків, якщо ми говоримо про калорійність, вона загалом більш висока, ніж у жінок, тому що у них і статура більше, як зазвичай, і вони більше енергії витрачають. Але ми знову-таки дивимося на задачі. Якщо вага в нормі, то ми підтримуємо склад раціону, калорійність, щоб зберігати цю норму. Якщо ми говоримо про зниження ваги, то ми враховуємо на те, щоб робити зі сторони вуглеводнів такий легкий дефіцит, але не виходити в дуже сильний, тому що вуглеводні нам для енергії таки потрібні, ми не можемо їх скорочувати в раціоні. І спостерігаємо за тим, аналізуємо, який ритм життя. Якщо це активність фізична або розумова, ми знаємо, що там потрібно дати більше жиру, тому що той же самий мозок, він потребує велику кількість жиру, щоб ми мали гарні когнітивні здібності, щоб настрій був гарний, щоб на вечір ми не поверталися додому з таким спадом сил. Тому харчування в першу чергу треба дивитись на нього з боку того, щоб воно нам забезпечувало оптимальні умови життя, сили, енергію, на те, щоб вистачало на все нас, а не так, щоб ми ввечері лежали і не могли підняти руку або ногу. А чи реально взагалі привести тіло в норму за короткий термін, наскільки, скажімо так, дозволено витрачати зайвих кілограмів? Ну, дивлячись, що ми про що ми говоримо, коли говоримо про короткий термін, наприклад, в перший місяць, коли людина звертається за консультацію для того, щоб знизити вагу, в перший місяць роботи ми можемо втрачати 3-5 кілограмів. Це знову таки залежить від того, чи людина спочатку була там 80 кілограмів, їй всього 10 треба позбутися, чи вона звернулася до мене, коли в неї вага 130 кілограмів, їй треба позбутися, наприклад,
наприклад, 40-50. Але надалі ми все-таки виходимо на те, щоб позбуватися 3-4, ну максимум до 5 кілограмів. Пояснюю чому. Коли ми позбуваємось жирової маси, а в жировій масі, як правило, відкладається велика кількість ще токсичних речовин, які ми отримуємо з побутової хімії, з забрудненого повітря, з харчування, яке містить шкідливі домішки, то коли ми позбавляємось ваги, зазвичай через детоксикаційні системи організму, це печінка, лімфатична система в першу чергу, проходить ця накопичена маса. І для того, щоб не навантажувати токсинами ці системи, для того, щоб вони гарно справлялися, знову таки, щоб не було інтоксикації організму, щоб, а на фоні цього ослаблюється імунна система, слабкість з'являється, можуть виникнути ризики, виникнення різних захворювань, печінки в першу чергу. Ми тоді можемо зашкодити організму, якщо ми це робимо надмірно швидко. Якщо ми це робимо помірно, якщо п'ємо достатню кількість води, якщо у нас є ще фізична активність, тому що також звертаю увагу на те, що ми знаходимося в гіподинамії, і діти, і дорослі, і це невід'ємна частина, активність наша – це невід'ємна частина здорового життя. Якщо це все у нас в нормі, в балансі, ми набираємося терпіння, в залежності від того, кому які задачі стоять, ми або за 2 місяці можемо підкоригувати вагу, там, де невелика кількість корекції має бути, або налаштовуємося на роботу на півроку, на 8 місяців, на рік, але ми знаємо, що це ми робимо здорово, з тим, що ми турбуємось про свій організм, а не його так силуємо, потім очікуючи через півроку, ну, так називаємих відкатів, коли такий застресований, швидко схудневший організм буде все шукати приводів, а як би знову набрати ту вагу, тому що, ну, якось йому некомфортно. Ну, от ми так плавно перейшли до наступного питання. Дійсно, багато людей після того, як отримають свій результат, виконують ось цю задачу, вони припиняють нормально харчуватися, і це, певно, така найбільша їх помилка. Що ви можете порекомендувати для того, щоб не зриватися після того, як на вагах вже омріяна цифра з'явилася? Ну, насправді є декілька таких аспектів. По-перше, хочу почати з того, що з древньогрецької мови дієта перекладається як спосіб життя. Це у нас якось асоціація, що це обмеження якісь короткострокові. Дієта – це спосіб життя, який ми підтримуємо постійно для того, щоб тіло наше виконувало ті функції, які має виконувати, щоб ми не жили заради їжі, заради того контролінгу, що ми їмо і як ми себе почуваємо, щоб ми мали ресурс для того, щоб робити ті справи, які нам приносять задоволення, які приносять нам реалізацію. Тому, в першу чергу, коли ми вибудовуємо це правильне корисне харчування, ми враховуємо те, що це норма, оптимум для підтримки здорового життя в цілому. Другий аспект. Ми не допускаємо тих моментів, коли у нас є крайнощі, коли або ми голодаємо, або ми робимо дні, коли переїдаємо багато. Це стресові ситуації для організму, і на будь-який стрес організм реагує негативно, або з боку імунної системи, або з боку енергії, або знову-таки він починає шукати можливості набрати ту надмірну ще вагу, бо він так собі, ну, умовно кажучи, думає, що от якщо зараз я стресую, там в мене мало їжі, тому що чомусь вона не надходить 1-2 дні, коли людина на голодуванні йде на інтервальне, то я собі подекономлю, позбираю ще, там, коли буде вже наступна їжа, а може так трапитися, що через тиждень-два взагалі довго їжі не буде, тобто він нас таким чином зберігає. Якщо ми говоримо про те, як не зірватися, тут більше питання таке філософське. Якщо людина замислюється над цінністю життя, над метою, цілями, над самореалізацією і задумується про те, а якою я буду, як я буду виглядати через 5, 10, 15, 20 років, як я буду себе почувати, чого я хочу досягти, що мені потрібно для того, щоб ці досягнення звершилися. З підлітками дуже часто так на консультаціях працюю, тому що з підлітками буває, вони кажуть, ну мені все
одно мені смачно, там кока-кола, піца, не хочу я там ваше здорове харчування. І я починаю з ними спілкуватися, чого ти хочеш досягти, там, ким хочеш, якою професією займатися, і де реалізовуватись. І коли ми доходимо до того, що чим би ми не займалися, чи ми мріємо лежати на березі моря океану, чи ми мріємо в космос літати, чи займатися там програмуванням, наукою, все одно нам потрібно здоров'я. У кожного з нас, якщо щось болить, немає енергії, щось турбує, відставляється на задній план всі ті наші досягнення, мрії і звершення. Тому якщо ми фокусуємося на цьому, то нам набагато простіше не зриватися. Що ж, я вдячна вам за наше спілкування. Насправді, дякую. Залишилось ще дуже багато питань, але час прес-конференції вичерпано. Сьогодні говорили про те, як повернути форму тілу, підготуватися до літу і при цьому не зашкодити здоров'ю, зробити це правильно. Про збалансоване харчування, про весняний раціон розповідала нам наша гостя, сімейна дієтологиня Ксенія Фощій. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Дякую, Назим. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.